Як працює Тернопільська обласна рада без колишнього очільника Михайла Головка, розповів виконувач обов'язків голови облради Володимир Болєщук. В першу чергу це, напевно, що питання до депутатів, тому що обласна рада – це депутатський корпус, і від них залежить, як, в принципі, працює обласна рада. І ви бачили останню сесію обласної ради, коли одноголосно, 51 голос, депутати висловили свої бажання працювати, висловити бажання, напевно, що покласти край тій невизначеності, яка існувала. Це як була як сповідь кожного депутата про те, що ніхто не причетний до тих корупційних скандалів, які є уже з екс-головою Михайлом Головком. Сьогодні депутати мені допомагають, і ми разом з ними десь працюємо над тим, щоб десь повернути хоч частинку цієї довіри, яку люди дали тим депутатам до обласної ради після цих всіх процесів. На запитання, хто претендує на посаду голови обласної ради та чи обговорювали можливих кандидатів, Володимир Болєщук відповів. Кожен депутат Тернопільської обласної ради може бути обраний головою обласної ради. Я цим питанням не займаюся, процесів не веду. Тобто, якщо поки що від депутатів, мені невідомо, що хтось таке ініціює. Володимир Болєщук також відповів на запитання, чи планує він особисто очолити обласну раду. Я ж також зараз виконую обов'язки голови. Нагадаю, Михайла Головка звільнили з посади голови облради на сесії 26 жовтня. На це засідання він не прийшов. Ми запитали у Володимира Болєщука, як відреагували в обласній раді на судовий позов Михайла Головка щодо рішення сесії облради про його звільнення. В обласній раді поки що немає ніяких офіційних документів про те, що що він подав в суд. Ми це дізналися тільки з преси, з його коментарів. Якщо таке повідомлення буде, звичайно, ми будемо на нього реагувати і будемо брати участь в судових засіданнях. Незважаючи на звільнення з посади, трудова книжка Михайла Головка досі залишається в обласній раді, каже Володимир Болєщук. Кабінет звільнив, а трудову книжку ще не забрав. Працівник апарату прийшов до нього віддати, його не було на місці. Ми послали йому офіційного листа, що він прийшов, забрав. В телефонному режимі сказав, що прийде, забере. Зараз готуються до наступної сесії облради, яку планують провести наприкінці листопада, розповів Володимир Болєщук. Два дні тому провели погоджувальну раду голів фракцій. Ми узгодили президію, порядок денний на президію. Президія у нас відбудеться або в вівторок, або в середу. Ми робимо обзвон депутатів, щоб вони були готові, щоб був кворум. Готуються рішення. Уже у мене є більше 90 питань, майже до 100 питань доходить. Ми домовилися на погоджувальній раді, що усі сесії, які в нас будуть, це будуть господарські сесії, будуть розглядатися тільки господарські питання. Дуже є важливі питання. Основне, над яким ми працюємо, це підтримка Збройних сил, це реабілітація і підтримка лікування військовослужбовців. У нас є програма «Турбота», і ми в цю програму за їхню ініціативу вносимо зміни, збільшуємо кошти, збільшуємо суму на лікування і реабілітацію поранених наших бійців. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.